Тюльпанове місто. На календарі пізня осінь, а у Рівному розпочалася підготовка до квітучого сезону. Зазвичай першими на квітниках міста розцвітають тюльпани. Саме їх сьогодні висадили на Майдані Незалежності. Щоб наша цибулинка сформувала квіточку, бо для вкорінення їй потрібно 3-4 тижні. Для того ми її висаджуємо восени, щоб за цей період, за весняний, за осінній, за зимовий, вона собі сформувала квіточку, і на весні в нас були дуже гарні квіточки. Дизайн квітників розробляється заздалегідь, тож тюльпани висаджують вже за наявними схемами. Хоч цей процес і виглядає простим, проте включає в себе декілька етапів. Я рім рядочку, щоб були рівненькі, на однаковій відстані один від одного. З кожної сторони 10 рядочків. Чотири сторони. Бо я прискорожую те, що ми посадили. Щоб прикрити всі оці дірочки, що видно, щоб затягнути землею. Щороку комунальники оновлюють сорти квітів і додають нові кольори. Кажуть, роблять це, аби щоразу дивувати рівнян. Частину тюльпанчиків так ми закуповуємо, а частину – це наші вирощені в наших теплицях тюльпани. Є ж менші, є більші цибулинки, да, які ми висаджуємо, щоб вони цвіли. А є менші цибулинки – це ще діточки. Їм потрібно дорости, дозріти до того періоду, коли вони дадуть квіточку. То ми їх висаджуємо в теплиці, ми їх там підгодовуємо, так, як вся рослинка хоче живлення. І вони дозрівають до того періоду, доростають, коли вже їх тоді можна забрати і висадити на місто. Майстриня бригади озеленення розповідає, цьогоріч планують висадити в місті кілька тисяч тюльпанів, в тому числі і на зовсім нових локаціях. А от якими барвами зацвіте Рівне наступного року, поки не розповідають. На цій локації, на цій клумбі в нас планується близько 12 тисяч тюльпанчиків. Взагалі по місту Рівному приблизно десь біля 20 тисяч, дуже багато. Будуть нові локації, де будуть нас цвісти квіти, тюльпани. Весною все ви бачите. Тож якими барвами та в яких нових локаціях з'являться нові квітучі фотозони, дізнаємося за кілька місяців. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.